Я бачу світ по-своєму, лише одним оком. Мабуть, з цього і почнемо. Ви чули певну історію про вбивство Джона Леннона? Так от, мені пощастило трохи більше. Той псих, котрий напав на мене, був без пістолета. Ні, я зовсім не рок-зірка, а письменник-гуморист. Свого часу дуже популярний. Ось і мій рідний журнал «Червоний перець». Про нього ви точно знаєте. Кого тільки ми не висміювали. І нероб, і пияків, і злодіїв з хабарниками. Гумор лікує, еге ж, але і вбиває теж. Коли брата заарештували, мене одразу перестали друкувати. А вже надруковані книжки ув'язнили в спецсховищах на десятиліття. Класика жанру. На свій арешт я чекав довгих 3 роки. Вам, мабуть, цікаво, звідки воно таке чечвянське. Чечва – наш рідний полтавський хутір. От глянути б, як там тепер. Бодай одним оком.